не вимірюємо праведність лінійкою. Роздуми над Словом Божим на суботу 13-го звичайного тижня, рік другий. Того часу підходять до Ісуса учні Йоанна і кажуть: «Чому ми і фарисеї багато постимо, а твої учні не постять?» А Ісус їм сказав: «Чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка візьме собі дещо від одягу, і діра стане ще більша. І не вливають нового вина в старі бурдюки, тому що бурдюки розірвуться, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але вливають нове вино в нові бурдюки, і те й інше зберігається». Латання старої духовності – це шлях до жебрацтва. В 11-му вірші цього розділу фарисеї запитують Ісусових учнів, чому їхній учитель їсть і п'є з грішниками. Цього разу Йоаннові учні запитують в Ісуса про його учнів. Чому не запитати напряму в учнів, чому вони не постять? Чому не звернутися до Ісуса безпосередньо, чому ти п'єш з грішниками? Здається, так проявляється слабкість, небажанням поставити хай і незручне питання, але справжньому адресатові. Чи характерна ця слабкість тобі і мені? Йоаннові учні розмовляли зі своїм вчителем про Ісуса. Тоді Йоанн символічно згадав про нареченого та друга, який стоїть поруч і радіє, додавши, що його, Йоаннова, радість виповнилася. Ісус, на диво, використовує той самий образ весілля. Чи пригадалися в той момент Йоанновим учням напоумлення Хрестителя? Чи залишили вони своє засудження, почувши Христа? Боже Слово, напевно, буде відлунюватися різними голосами та звучатиме в унісон. Бог буде використовувати слова, які нам щось пригадають. Запитання Йоаннових учнів може нагадувати нашу молитву. Ми вже прийшли до Христа, але Він нас не цікавить. Нас цікавить людина, її засудження перед Христом. Пригадуєте фарисея з Ісусової притчі, який молився словами: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як цей митар». «Хто був виправданий?» – запитав тоді Ісус. Ми страждаємо від гріха засудження тоді, коли людина нас цікавить більше, ніж Бог. Коли праведність свою і ближнього вимірюємо лінійкою, в кого вона довша. На цю логіку вимірювання праведності Ісус відповідає притчами про нове і старе. Неможливо трошки підкоригувати, відремонтувати нашу духовність, залатати старий одяг новими латками. Діра буде ще більшою. Обидві притчі вказують нам на смерть старого. Одежа і міхи розриваються. Це потрібно пережити також і нам. Стара духовність розірветься. Ми та світ побачимо свою наготу. Це боляче і соромно. Це не трагедія, а етап для тих, хто збагне, що йому необхідний новий одяг. Хто ще й далі буде чіплятися за старе дрантя, постійно його перелатуючи, ймовірно, готує себе до духовного жебрацтва. Для іншої роботи подібний дрес-код не розрахований. Ясно також, що в старому латаному-перелатаному одязі нам не місце на весільному бенкеті Агнця.
наш старий бурдюк теж має луснути, не витримавши нового вина. Можливо, духовний стан сухості, відсутності вина, радості, любові, знову ж таки не трагедія, а свідчення, що старий бурдюк розірвався, і ми маємо шанс усвідомити потребу нового бурдюка, який втримає силу Божого вина. Отож, не бійтеся нового, бійтеся чіплятися за старе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.